Перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький на своїй сторінці у Фейсбук повідомив: цитую, Україна сьогодні разом із міжнародною спільнотою відзначає День Дунаю. Річка має чимало притоків і є однією з найбільших у Європі. Від її збереження залежить екосистеми у багатьох країнах, у тому числі і в Україні. Адже тиса, Прут, сірит та нижній Дунай є частиною басейну річки Дунай. Традиційно цього дня на Закарпатті проводять екоакції, мета яких очистити притоки тиси від сміття. Кілька десятків. Людей, представників влади, громадських організацій, активістів, місцевих жителів та вимушених переселенців провели очисні роботи на річці Боржава неподалік села Квасово на берегівщині. Саме тут для недопущення руху сміття вниз по течії встановлена стримуюча сітка. Побутове сміття та петпляшки пляшки підіймали з води з допомогою автокрану і саморобного пристрою краб на берег. Там усе одразу сортували, пакували в мішки і вивезли для подальшої переробки та утилізації. У результаті очистки зібрали 58 Метрів кубічних пластику, 5 кубів скла, 10 метрів кубічних деревини та 3 комунального сміття. А вдячні всім, хто долучився до акції збереження природи Карпат у наших руках, повідомляє перший заступник.